О 7-й ранку на стихійному ринку, що розташований біля південного вокзалу Полтави, пожвавлення. Сюди прийшла група людей з представників міськвиконкому обласної інспекції з питань захисту прав споживачів. Мета їхньої інспекції – попередити селян, мовляв, торгуйте, як у Євросоюзі. На сьогоднішній день гостро стоїть проблема правильності продажі продуктів харчування. В рамках підписаної асоціації договору про асоціацію з Європейським Союзом будуть ставитися більш жорсткі вимоги щодо продуктів харчування, а саме щодо маркування, щодо доведення їх безпечності та щодо правил продажу. На сьогоднішній день ми бачимо величезну кількість проблем на ринках Полтавської області, яка здійснюється при продажі. Ми проведемо роз'яснену роботу, а також ініціюємо перед міськвиконкомом провести засідання, створити комісії, і щоб вони кожен день контролювали цю роботу і виїжджали на міста і проводили приписи, і вилучали, і складали протоколи. Ця ініціатива належить управлінню з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю в Полтавській області. Подивитися, як проводиться дотримання захисту споживачів, а також, що проводить влада для наведення порядку і ліквідації стихійної торгівлі в місті Полтаві. Поряд на ринку Південному є вільні місця. Плата за них коштує в день до 3 гривень. Хоча місця там на всіх не вистачить, переконують самі торговці. Учасники ж комісії всьому звинувачують український менталітет. Менталітет нашого народу такі, що вони хочуть торгувати там, де вони хочуть. Вийшли з вокзалу, стали серед дороги і продають. І продавці, і покупці не дуже були раді такому роз'яснювальному рейду. І мені дуже шкода, що люди виростили свою продукцію. От я купила внукові крижовничок, я купила яєчка ці перепелячі. І дуже шкода, що люди привозять сюди з села і не можуть його продати. Що не може государство, не може Полтавська мерія, чи я не знаю хто, виділити землю. Сюди приїдеш за тим молоком і тут не продаси. Ганяють як собак людей, як собак. А треба, щоб людина продала хоч оте молоко.